Вітаю усіх співвітчизників з нагоди дня народження нашої держави з Днем Незалежності України. Любіть Україну і поважайте себе в ній. Пам'ятайте, хто ми є. Ми – українці. У нас є незалежна і вільна країна, в якій є можливість кожному з нас свобідно дихати на повні груди, бо українці – вільний народ. Цінуйте свободу, цінуйте незалежність. Допомагайте нашій армії і один одному. Говоріть і співайте рідною мовою. І слухайте справжню українську музику. Слухайте своє. Слухайте наше, слухайте українське. Зі святом вас! Щиро ваш Стевко Козак. Слава Україні!